Вітаємо вас! В ефірі з інформаційним підсумком семи днів програма «Тиждень Хмельниччини». В студії ведучі Світлана Поробок та Ольга Рибак. Операція «Люстрація», набір до патрульної поліції, нові тролейбуси, децентралізація. Про це і не тільки. Дивіться далі. Хмельниччина підписала меморандум про розширення співпраці з державним концерном «Укроборонпром» у сфері імпортозаміщення. Насамперед, йдеться про виготовлення продукції для військової сфери, а це дасть можливість нашим підприємствам отримати державне замовлення та стати конкурентноспроможними на ринку. Наразі в області вже більше трьох десятків підприємств співпрацюють з концерном. З метою подальшої співпраці керівники «Укроборонпрому» відвідали ще дві організації – ПАТ «Укрелектроапарат» та «Пригмопрес». Люстрована Хмельниччина. В області не знайшли жодного чиновника, котрий підпадає під закон про очищення влади. Такого висновку дійшла столична люстраційна комісія. Перевірка подільських чиновників була анонсована ще 6 серпня. Тоді, під час офіційного відкриття набору до хмельницької поліції, подільські активісти вимагали від прем'єр-міністра Арсенія Яценюка провести генеральне прибирання в апаратах місцевого самоврядування. Чому в конкретному районі якийсь там корупціонер, який сидить вже 10 чи 15 років в тій самій райадміністрації чи обласній, він зараз перемалювався і далі сидить. По Хмельницькій області щойно я дав доручення. Завтра сюди приїжджає комісія Міністерства юстиції України з комплексною перевіркою закону України про люстрацію. Сказано, зроблено. В обласному центрі розпочала свою роботу столична комісія з питань люстрації. Її керівник Тетяна Козаченко вкотре зазначила, хто ж все ж таки підпадає під закон про очищення влади. Фактично він забороняє людям, які займали найвищі посади в державі, тривалий час або під час трагічних подій і не пішли за власним бажанням і були частиною системи, яка насправді не справилась з управлінням і довела країну до того стану, який ми маємо, вони більш не мають права протягом терміну зазначеного закону мати доступ до державної служби. За попередніми даними люстраційної комісії, у Хмельницькій області немає осіб, котрі підпадали під закон про очищення влади. Відповідно до посад, зазначених в законі, таких осіб не виявлено. При Мін'юсті створено люстраційний реєстр, де зазначені особи, котрі підпадають під закон про очищення влади. Що стосується нових кадрових призначень, представниця громадського люстраційного комітету зазначила. Якщо ви бачите, що відбувається якесь призначення, у вас є сумніви, зайдіть, перевірте. Якщо він є в цьому реєстрі, значить на нього розповсюджується заборона. Якщо немає, не означає, що не розповсюджується. Треба просто з'ясувати цю інформацію. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. До виборів. Зараз будуть місцеві. У нашій студії гість – це секретар Ради громадської організації «Хмельницький майдан» Альона Береза. Я вітаю вас, Альона. Скажіть, будь ласка, цього тижня нашу область відвідала столична люстраційна комісія. Її відрядив Кабмін спеціально на вимогу місцевих активістів. Голова комісії Тетяна Козаченко зазначила, що в нас на Хмельниччині немає жодного чиновника, який підлягає під люстрацію. Як вважають активісти Ради Майдану, які, власне, і змусили комісію цю приїхати сюди? Вітаю телеглядачів, Поділля Центр, дякую за запрошення. Звичайно, важливо те, що вас цікавить наша думка. Звичайно, це ми поставили запитання прем'єр-міністру, нам вдалося мати зустріч з ним особисто. Без об'єктивів, вона тим була і цінна, що ми могли багато чого сказати. Але все ж таки комісію ми хотіли бачити не для того, щоб вона перевірила формально тільки люстраційні процеси в області. А в принципі ми бачили люстрацію більш обширною, не тільки по закону про очищення влади, тому що сам прем'єр-міністр, коли говорив, що приїде комісія, він сказав, що і закону, і сили закону недостатньо, що має бути політична воля. На жаль, на політичну волю чомусь комісія не звернула увагу. В п'ятницю ми її очікували, телефонували в Мін'юст, наш територіальний, відомостей не було, вона не приїжджала ще. В понеділок, наскільки мені відомо, тільки технічний працівник приїхав налаштуватись на роботу. І у вівторок ми бачили, що керівник комісії приїхав і представник від громадської організації люстраційної, яку курує Єгор Соболєв. На жаль, ті посили, які ми почули, вони надзвичайно не порадували нас, тому що
Підкреслено було те, що люстрація відбулася нормально, але єдине тільки це, що підкреслено було, що мало людей було звільнено. Наприклад, МВС, там тільки 7 людей по цьому закону було звільнено. Більше результатів ми не чули і якби звіту не було офіційного, ми його чекаємо. Сподіваємося, що буде він найбільш скоріше, і ми зможемо якимось чином спиратися на нього і робити надалі свої впливи. Олена, скажіть, будь ласка, чи є якісь конкретні чиновники, конкретні особи, які змусили от викликати цю люстраційну комісію? Чи це просто взагалі ситуація, яка була і є? Ну, це не наша забаганка, це люди і прізвища їх відомі в всій області, тому що вони працювали під час минулого головування нашого голови ОДА минулого, якого ми всі дуже не хочемо бачити, але в принципі є результати того, що він, в принципі, нормально ходить по Хмельниччині, не ховаючись. Прізвище, думаю, зараз некоректно називати, але всі їх знають, і ми розміщували в засобах масової інформації список із 25 людей і прив'язували і до інших, не тільки департаментів управління, а також є інші органи виконавчої влади на рівні області, які також підлягають, тому що деякі чиновники просто пересиділи і в інших посадах вони зараз поновилися. Так само є запитання і до призначення голів РДА. Надзвичайно, тому що з нами їх не погоджують і не погоджують із тими громадськими активістами, громадськістю, яка на тій території проживає. Ми, наприклад, не є монополістами, ми не вимагаємо голову, щоб тільки з нами рахувався. Але якщо є громадськість в певному районі, чому не запитати думки? Чому не зібрати інформацію, а лише потім розбиратися з тією кандидатурою, яка претендує? Тому що я знаю, що кандидатур надзвичайно багато, і були достойні кандидатури на голів, але вони за відсутності певного матеріального стимулювання вони не є призначеними, на жаль. Чи можете ви пригадати приблизно хоча б скільки людей взагалі пройшли люстрацію? Є такі у нас, які пройшли люстрацію? Але залишилися, можливо, на роботі. У мене немає офіційних даних, але враховуючи те, що моніторю засоби ЗМІ, то остання інформація була це те, що 34 посадовці в Хмельницькій ОДА пройшли люстраційні процеси, перевірки, і на них вже є висновок завізований, підписаний головою ОДА особисто. Цікавим є момент те, що в нас одне управління, таке управління як культури, яке реорганізовувалося, і минуле воно було ліквідоване, і всі працівники за наказом про ліквідацію були автоматично звільненими. Але управління було відновлене з добавкою туризм, і той самий керівник зараз є начальником цього управління. Тому це показник того, що просто немає політичної волі очільника Хмельницької ОДА на люстраційні моменти. Скажіть, ті кандидатури, які, наприклад, Рада Майдан одобрювала, які погоджували, наприклад, кого би призначити на якусь посаду, чи вони працюють, ці люди? Ми всі знаємо двох заступників, які, в принципі, з нами пройшли Майдан, але їх було звільнено. І голова протримав 3 місяці, здається, заява в них була написана, він протримав їх, а зараз от назначив нового очільника, також не погоджував. Що ви, до речі, можете сказати про цю кандидатуру? Не кандидатуру, а вже тепер призначеного першого заступника голови облдержадміністрації Василь Процюк. Я не можу оцінювати людину за професійними якостями і здобутками. Я, в принципі, те, що тільки змогла, це прочитала там на сайті ОДА інформацію про людину, те, що з Тернопільщини. Знаю те, що він був діючим депутатом Кам'янець-Подільської ради і по лінії саме ж партії нашого голови ОДА. Тому тут такий зв'язок. Але людина вибрала собі керівника. Ми, в принципі, поки ніяких заперечень не робили. Напевно, що потрібно таке вичікуюче положення зайняти, подивитися, як людина буде працювати. Але погоджень як не було, так і немає. Повернемося до тієї комісії, яка вже, мабуть, вирушила в Київ знову. Чого ви чекаєте далі від її дій? Яких висновків, яких дій? Нічого
Нереального не очікую, чесно. Враховуючи слова, сказані на прес-конференції, посил був тільки для нас працювати і вимагати, і тиснути всіма можливими методами на очільників, коли ми хочемо цього звільнення. Ми це робимо вже більше року. На жаль, не хочеться ж, як говориться, потім вандалами бути і популярними на всю Україну, як за минулого голови ОДА. Тому ці методи ми не застосовуємо. Толерантність, законність і в більшій мірі це прохання. Прохання бути почутими. На жаль, ми до цього часу не є почутими. Тому, напевно, що так, маленький секрет відкрию. Будемо приймати якісь рішення з приводу доцільності перебування самого очільника. Поки нема таких рішень, але, скоріше всього, ситуація, яка склалася, робота комісії і результати люстрації, вони нас не задовольняють і мовчати ми не будемо. Але, можливо, ще можна все виправити? Це буде перше попередження, напевно, що таке більш демократичне і останнє прохання, я би так сказала. Ну що ж, я дякую вам за ваші відповіді, за відвертість. Я нагадаю, в студії була у нас секретар Ради громадської організації «Хмельницький майдан» Альона Береза. Ми продовжуємо. Били і залякували. У Нетішині стався напад на інваліда першої групи Олену Токар. До жінки у квартиру увірвалися чоловіки у масках та впродовж години катували. Потерпіла вважає, що поплатилася за свою активну громадську діяльність та випади проти теперішнього мера. Більше подробиць знає Світлана Русіна. Численні забої, два ножових поранення та глибокий стрес. Жителька Нетішина, інвалід-візочник Олена Токар, постраждала від нападників у балаклавах. В її оселі не типовий вхід через під'їзд, а спеціальний пандус та двері, що вели одразу у помешкання. Квіти полила і приоткрила двері, щоб жарко дуже. Вони входять. Я поняла, що мені кінець. Маска на лицях і руки в перчатках. Я вже поняла, що все, догралась. Олена Токар – місцева активістка, голова громадської організації захисту прав інвалідів Нетішина «Фенікс». Потерпіла каже, нападу передувала низка подій. А почалося все із розмови з мером міста Атомників про сприяння в оформленні реабілітаційних карток. За словами Олени Токар, міський голова жорстко висловився про інвалідів. Каже, а в общем-то… У сім'ї купляють обувку, а тим, хто йде на роботу, і здоровим. Я відповісти йому не могла, тому що мені було больно. Я розвернулася і поїхала. Ображена жорсткістю мера, Олена Токар написала різку статтю, яку згодом опублікували у місцевій газеті «Нетішинський вісник». Тому напад чоловіків у балаклавах жінка і її соратники пов'язують зі своєю громадською позицією. Я дам коляски тут, а вони там сіли. Не буду ж я казати вам мати, регіоналовська сука, то що, будемо балакати, що ти ще захочеш, чи ти вже мало, каже, маєш, напиши, що тебе все це надоумлювали депутати. Міської ради? Так, а я кажу, що я не буду, я писала сама статтю. Опровергай і скажи, що це вони копають під мера, хочуть через тебе скинути мера. Почали мене бити, на груді ногою ставати, душити. Після години катувань нападники несподівано втекли, каже жінка. Вона ж викликала швидку та міліцію. Наразі правоохоронці вже порушили кримінальну справу щодо хуліганства та порушення недоторканності житла. По даному факту порушена кримінальна справа за статтею 296 і 162 Кримінального кодексу України. На даний момент проводиться досудове розслідування з приводу отримання тілесних ушкоджень громадянкою. Проводиться призначено ряд експертиз, в тому числі судово-медична експертиза з приводу отримання ступеня важкості тілесних ушкоджень. Жертвою політичних розборок називає Олену Токар очільник Нетішина Олександр Супрунюк. Каже, завжди сприяв нетішинцям-інвалідам, а також був серед бізнесменів, що 2009 року встановлювали пандус біля квартири Олени Токар. Мені здається, що це замовлення було саме з метою дискредитації, тому що топорно дуже було зроблено. Якщо говорити про те, що хто така Оліна Токар,
Ну, ми всі прекрасно знаємо, хто СДК. Да, вона зациклена на питаннях інвалідів, все таке інше. Зрозуміло, це все, вона цим займається, на цим вона живе і так далі. Але вона не ключова фігура. Вона просто-напросто її використовують. Бо я прийшов один, не маючи своєї команди. Якщо я зайду з командою, все, ці схеми корупційні будуть всі розвалені. І вони це прекрасно розуміють. У них останній шанс мене вибити з перегонів, і для цього вони роблять все. Так чи інак, але міліція обіцяє розставити крапки над «і» у цій непростій справі вже найближчим часом. В обласному центрі триває набір до патрульної служби. Наразі понад 3 тисячі краян готові працювати у поліції. Усього ж мають відібрати 250 полісменів. Набір до нової поліції – одна із тем цього тижня. Далі про головні події 7 днів. Цього тижня обласні обранці затвердили 23 нові об'єднані територіальні громади. Отож, в краї з'явилися Гуменецька, Китайгородська, Колибаївська, Лісогринівецька, сільські об'єднані громади, Маківська, Берездівська, Ганопільська, Гвардійська та Розсошанська. Утворено і 5 міських громад – Волочиська, Нетішинська, Дунаєвецька, Славутська та Полонська, а також 9 селищних об'єднань. Серед них Дунаєвецька, Війтовецька, Меджибіжська, Сатанівська, Понінківська, Чорноострівська, Наркевицька, Летичівська і Старосинявська. Згідно законом депутати призначили і перші вибори до місцевих рад. Голосування за голів і депутатів новостворених громад відбудеться 25 жовтня, одночасно з виборами до районних і обласних рад. До того ж, з 23 рішень депутати внесли доповнення, рекомендовані урядом і Верховною Радою. Вони стосуються суто процедурних питань. Громади мають юридично зареєструватися вже нове. Ми ж розуміємо, для того, щоб навіть проводити вибори, вони мають зареєструвати в новій громаді нову печатку, нову юридичну назву, нове все. І це прийшло пункт 1 роз'яснення. І другим пунктом роз'яснення прийшло, що обласна рада після прийняття рішення, це більш такий простий пункт, має повідомити Верховну Раду, Кабінет міністрів і адміністрацію президента про те, що таке рішення обласної ради є проголосоване. Апеляційний суд Хмельницької області відхилив апеляційну скаргу підозрюваного у скоєнні Летичівського ДТП Євгена Неймака та залишив його під вартою. Раніше міськрайонний суд постановив тримати його під вартою до 27 вересня цього року. Підозрюваний Євген Неймак не визнає своєї вини у скоєнні ДТП та наполягає на тому, що за кермом автомобіля перебував його знайомий працівник міліції. Нагадаю, 1 серпня близько 18-ї години неподалік Летичева водій автомобіля Toyota Land Cruiser, що належить батьку підозрюваного, порушив ПДР і виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із шісткою. За її кермом перебував 29-річний дільничний інспектор Летичівського райвідділу міліції. Він, його 22-річна дружина та 1-річний син загинули на місці аварії. Ціна на хліб або скільки коштуватиме буханець після жнив. В області завершили збирання ранніх зернових культур та досягли рекордної врожайності. Хмельниччина буде з хлібом, утім, не дешевим. Ціни на основний продукт в області таки зростатимуть. Такий невтішний прогноз роблять у департаменті агропромислового комплексу краю. Через здорожчання основних матеріалів, брак державної підтримки та співвідношення долар-гривня хлібороби змушені вдаватись до такого непопулярного кроку. Щодо ціни на хліб, скоріше за все, що вона буде підніматися, на жаль, нічого не можу гарантувати, але мова була про те, що буханка хліба буде коштувати майже 10-12 гривень. Жителі області масово відмовляються встановлювати безкоштовні газові лічильники. Із 3200 споживачів, в оселях, яких є газові плити і колонки, 750 вже написали офіційні відмови. Самі газівники признають, головна причина – знижені норми споживання блакитного палива та підвищення тарифів оплати. Відмовляючись від встановлення лічильників, краяни подекуди не розуміють, що це означає і припинення газопостачання, причому вже за кілька місяців. Згідно закону України про ринок природного газу і про забезпечення комерційного природного газу, споживачі з плитою і колонкою, які на 1 січня, в яких на 1 січня буде відсутній прилад обліку природного газу, ми їм змушені будемо припинити газопостачання. У разі, якщо у майбутньому власники квартир вирішать відновити постачання блакитного палива до своїх осель, їм доведеться оплатити всі витрати, пов'язані з тимчасовим припиненням газопостачання.
Цього тижня в обласному центрі на свій перший рейс вийшов новий рогатий транспорт. Поки лише один. Другий розпочне перевозити хмельничан вже найближчим часом. Нові машини вітчизняного виробництва. Виготовила їх луцька компанія «Богдан». Вартість одного такого тролейбусу – понад 4 мільйона гривень. Втім, незважаючи на досить велику ціну, він має чимало переваг. Серед них – кондиціонер, Wi-Fi, кнопки для зв'язку із водієм та камери спостереження. Дві машини, що вийшли на маршрути міста – це не останнє оновлення тролейбусного парку, переконує керівництво Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Якщо сьогодні 93% зношеності парка, то, звичайно, хотілося б тролейбусів 50-60. Я думаю, що буде розроблена програма на 2016-2020 роки, яка буде передбачати, напевне, від 5 до 10 тролейбусів кожен рік оновлювати. Села Чизволочиська підкорив Європу. Вадим Довганюк, який 2 місяці тому встановив світовий рекорд із жиму лежачи, знову став чемпіоном у цій вправі. Змагання відбулися в чеському місті Пілзен, де подільському силачу не було рівних серед спортсменів Старого світу у вазі до 105 кілограмів. Більше про цю подію розповість Ярослава Іщенко. Вадиму Довганюку 28 років. 15 з них чоловік займається пауерліфтингом. Згадує, силовий вид спорту обрав для себе випадково. Взагалі планував просто так для себе чуть підкачатись, але тренер Олександр Іванович Антонов, заслужений тренер України, тоді ми почали присідати, жим лежачи, робити ці основні вправи з пауерліфтингу. І буквально через рік я вже виконав кандидата в майстри спорту. І так далі. Зацепилось і почали далі тренуватись, на наступний рік майстра спорту виконав, і якби пішло-поїхало. І в 2004 році вже перший раз виграли чемпіонат світу серед юнаків. Головну ставку у силовому триборстві спортсмен завжди робив на жим лежачи. Пояснення просте – найкраще вдається саме ця вправа. Утім, щоб досягти результату, слід працювати над собою, особливо напередодні змагань. На чемпіонаті Європи Вадиму довелося мірятися силою з 11 титулованими пауерліфтерами. Утім, такою конкуренцією подолянина не налякати. На чемпіонаті світу Вадим обійшов більше 20 важкоатлетів, ще й встановив рекорд. Був чемпіонат світу в Швеції, ми перемогли, встановили світовий рекорд 335,5. І цього змагання в Чехії ми також перемогли, але з меншим результатом, не треба було стільки намжати. Звання чемпіона Європи у вазі до 105 кілограмів Вадиму Довганюку приніс жим у 327,5 кілограмів. Розраховували на перемогу, ми так настроювали себе на перемогу. І враження всі самі як найкращі. Змагання гарно проведено, все. Я в Чехії вже третій раз виступав, я там вигравав чемпіонат Європи з пауерліфтингу і чемпіонат світу з пауерліфтингу. Такий фортове місто для мене і країна. Попереду на спортсмена чекає чемпіонат світу з триборства, який запланований на осінь. На цьому нам настав час сказати вам до побачення. Плідного всім робочого тижня і вдалих вихідних.